Друзі, переді мною стрізка наукова, поворот направо на Хуторівку, наліво на Науково. Подивіться, де стоять автомобілі. Вони стоять вже... Оба, ми зупиняємося все-таки. У нас жовте, вже червоне. Стоять на самому перехрестку. І причина тому є дуже-дуже проста. Буквально десь, можливо, напроти... Роман, де це було? Вулиця Ювілейна. Якраз навпроти, так? Навпроти, тобто та... Пострийський позаду нас, на пішоходному, на який то автомобіль, до речі, був, ти маєш добру пам'ять? Так, Nissan Tiida. Nissan Tiida на пішоходному... Нота. А, Нота, так? Нота пісочного поля. Збили так. Тільки що жіночку, вона там лежить, ну жива, бачимо, що жива. Я думаю, цікаво, що буде. Ну, тут виділено зараз дві полоси, третя полоса для громадського транспорту. Для громадського це добре, а для всіх автомобілів вийшло так. Зараз там є тільки одна лінія пропускна. І картина отака. Отака картина. Автомобілі заїжджають на... Зупиняються просто вже на проїзді. І вже з цієї сторони вони просто вже зупиняються. Получається сумасшедший ефект. Я думаю, щось не передбачили, не продумали. Ну, одна полоса, коли форс-мажор стається на якійсь одній полосі, і залишається одна полоса, для такого потоку подивіться, що робиться. Ну, це просто, це перехрестя. Тобто тут стоять зараз, ось тут стоять, а з правої сторони вже пробую доїхати і шансів, ну, просто ноль. Я дивуюся, ну, молодці, хтось добре все передбачив, як зробити, щоб розгрузити. Їдемо зелене. Поїхали, друзі. Давайте ще покажу вам. От дивіться. Нам наліво. Картина сумна. Все-таки про людей дбають. Тільки чи, якою ціною? На жаль. Всім пішоходам дуже обережно на пішоходному. Бачите, такий трафунок там вже стався. Дуже обережно. Так, трафунок неприємний. До речі, от зараз нас якраз пішоходи, ми їх пропускаємо. До речі, коли пропускаємо, бажано дивитися, що робиться позаду, чи той задній не влітає. Але, Ромашко, у нас нема вибору, ми мусимо пропускати. Мусимо. Такі друзі, правила. Усім до побачення, коротеньке відео, що робиться в місті Львові на вулиці Стрийська, коли стається ДТП. Всім до побачення.